Тонкий лід. Заходи безпеки на льоду. Знайдіть для початку стежку або сліди на льоду. Якщо їх немає, позначте з берега маршрут свого руху. Подивіться заздалегідь, чи немає підозрілих місць. Лід може бути неміцним біля стоку води, наприклад, із ферми або фабрики. Тонкий або крихкий лід поблизу кущів, очерету, під кучугурами, у місцях, де водорості вмерзли у лід. Оминайте ділянки, покриті товстим прошарком снігу. Під снігом лід завжди тонший. Тонкий лід і там, де б'ють ключі, де швидкий плин або струмок впадає в річку. Особливо обережно спускайтеся з берега. Лід може нещільно з'єднуватися із сушею. Можливі тріщини. Під льодом може бути повітря. Візьміть із собою палицю для того, щоб перевірити міцність льоду. Якщо після першого удару палицею на ньому з'являється вода, лід пробивається. Негайно повертайтеся на те місце, звідки ви прийшли. Причому перші кроки треба робити, не відриваючи підошви від льоду. Ні в якому разі не перевіряйте міцність льоду ударом ноги. Інакше вам доведеться з'ясовувати, наскільки добре ви запам'ятали і засвоїли цю пораду. Пошукайте, чи немає вже прокладеної лижні, якщо ви на лижах. Якщо немає і вам треба її прокладати, кріплення лиж відстебніть, щоб у крайньому випадку швидко від них позбутися. Палиці тримайте в руках, але петлі лижних палець не накидайте на кисті рук. Рюкзак повісьте лише на одне плече, а краще волочіть на мотузці на 2-3 метра позаду. Якщо ви йдете групою, відстань між лижниками та й пішоходами не скорочуйте менше, ніж на 5 метрів. Пробийте лунки по різні боки переправи, щоб виміряти товщину льоду. Рекомендується відстань між ними 5 метрів і проміряйте її. Майте на увазі, що лід складається з 2 прошарків – верхнього, каламутного і нижнього, прозорого і міцного. Виміряти точну товщину можна лише, знявши спочатку верхній каламутний прошарок від снігового, зовсім уже неміцного льоду. Безпечним вважається лід для одного пішоходу – лід зеленуватого відтінку, завтовшки не менше 7 см. Для обладнання ковзанки – не менше 10-12 см. Масове катання – 25 см. Масова переправа пішки може бути організована за товщини льоду не менше, ніж 15 см. Катайтеся на ковзанах лише у перевірених та обладнаних місцях. Якщо лід почав тріщати та з'явилися характерні тріщини, негайно повертайтеся. Не біжіть, а відходьте повільно, не відриваючи ступні ніг від льоду. Твердо засвойте, що зимова підлідна ловля риби потребує особливо суворого дотримання правил поводження. Це диктує досвід не найщасливіших рибалок. Не пробивайте поруч багато лунок. Не збирайтеся великими групами на одному місці. Не пробивайте лунку на переправах. Не ловіть рибу поблизу вимоїн та занадто далеко від берега, яке б клювання там не було. Завжди майте мотузку 12-15 метрів. Тримайте поруч з лункою дошку або велику гілку.